Так, ситуація з Кличком і його зміною фактично на чолі Київської держадміністрації, ідея такого зміщення, вона була скажімо, в голові в Богдана. Тобто він був основним ініціатором таких рокіровок проведення в столиці. Так, однак після того, як він втратив посаду, його місце зайняв Єрмак пан. Якісь такі баталії трошечки втихли, і зараз ми бачимо, що Віталій Кличко лише набирає обертів. І якщо подивитися на там соціологічні заміри, які демонструють ті чи інші партії, чи в принципі соціологічні кампанії, то зробити йому якусь противагу на київському напрямку практично не може ніхто із кандидатів. Ну от найближчими переслідувачами завжди називали Сергія Притулу, як ймовірного кандидата від «Голосу», Андрія Пальчевського, який, можливо, піде з ОПЗЖ. Ну і десь там на 4-му місці хтось був з представників «Слуги народу». Так? Тому що проблема найбільша в монобільшості, в принципі, в «За-команди» в тому, що більшість представників, які можуть кандидувати на роль кандидата від «Слуги народу» на київських виборах, вони всі мають фактично величезний антирейтинг. Це стосується і Миколи Тищенка, особливо після конфлікту з «Велюром», його рестораном. Це стосується і Ткаченка, якого завжди порівнювали із паном Коломойським. Тобто немає людей, які мають низький антирейтинг, хоч і не мають рейтингу, так? Аби вони мали хоча б якийсь запас росту свого, особливо за найближчі 4 місяці. Тому це питання досі активно зараз обговорюється. Наскільки я знаю, наразі є 2 основних кандидати, яких можуть взяти на роль представника від «Слуги народу». Це Олександр Дубінський, перший представник, і другий – це головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Як би парадоксально це не звучало. Тому що перший, скажімо, є креатурою Коломойського, який має величезний вплив в Києві і, в принципі, в парламенті. Другий не має антирейтингу, але й не має рейтингу. Так? Тому це людина, яка стала впізнаваною буквально за останні там кілька місяців, яка має гарну там впізнаваність візуальну, але при цьому не має антирейтингу. Ну, але як далі будуть технологи їхні і безпосередньо керівництво в Офісі Президента діяти, будемо бачити. Я думаю, ми вже найближчим часом дізнаємося, оскільки часу до виборів залишається не так багато.